Коли мене питають, чи я був на передовій, я кажу, я не був на передовій. А знаєте чого? Тому що передова в мене була за спиною. Віктор Кошкін – ветеран війни. Чоловік у 2015 році пішов боронити Україну. У 52 роки вступив у ряди розвідки. Там пробув, допоки не отримав травму, через яку чоловіка комісували. Бив вогонь з другого поверху перед вікном, зірвалась міна. Ззаді мене люк на перший поверх. Ну, я туди і злетів. Нині Віктор Кошкін очолює ветеранське братерство. Разом з представниками громадських організацій та сім'ями військових зібралися, аби обговорити створення своєрідного майданчику, де захисникам та їхнім родинам надаватимуть психологічну допомогу. У багатьох з них ще не урегулірована психіка після цього війни, а це на це треба роки, щоб це пройшло в них. Роки. З такими людьми треба працювати не тільки психологам, але й сім'ям, тому треба і сім'ї готувати до приходу цього самого чоловіка. Треба готувати ті самі роботодателя, хто буде давати йому роботу. Тетяна Жук – дружина військовослужбовця. Її чоловік з березня 2022 року пішов добровольцем на фронт. Жінка прийшла, аби розповісти, перед якими труднощами постала її сім'я. Коли чоловік приїжджає коротку відпустку, так, за два роки, то він дійсно не розуміє, ходячи навколо, як тут все тихо і як люди живуть спокійним життям, забуваючи трошки про те, що війна не закінчилась. Метою заходу було об'єднати громадські організації, сім'ї військових та ветеранів війни задля спільної роботи для покращення ментального здоров'я військовослужбовців. Зробити оці сервіси, які представляють неурядові організації, видимими для цільової аудиторії. Тому що взагалі рід діяльності громадських організацій – це і плюси, і мінуси, це є така автономність діяльності їхньої, треба зібрати. Це не урядові якісь організації, що ми можемо зібрати в наказовому порядку інформацію, скоординувати діяльність. Це не урядовий сектор, в цьому є і плюси. Захід відбувся у рамках програми «Ти як?». Проєкт спрямований на розбудову якісної системи надання послуг у сфері психосоціальної підтримки. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.